Триває інформаційний ранок на телеканалі АТР. Програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра. У моїй студії Анна Коваленко, консультант при Комітеті національної безпеки та оборони Верховної Ради України. Доброго ранку вам ще раз. Доброго ранку. І розпочинаємо одразу із такої теми. Польща підтримує запровадження миротворчої місії ООН на всій території Донбасу. Таке питання у Харкові напередодні обговорили президент України Петро Порошенко та його польський колега Анджей Дуда. Зокрема, голова Польщі наголосив, що робота миротворчої місії ООН має призвести до завершення конфлікту на сході України, до реалізації Мінських угод. Детальніше про все це можемо дізнатися з прямої мови президента Порошенка. Слухаємо. Ми детально проговорили координацію наших дій, в тому числі і щодо підтримки наших спільних ініціатив щодо запровадження миротворців, справжніх миротворців, а не охоронців, спостерігачів спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, які мають працювати на всій окупованій території Донецької і Луганської областей, а не лише вздовж лінії зіткнення, і які будуть мати абсолютно чіткий формат, який притаманний миротворчим місіям. І я абсолютно переконаний, що твердий голос Польщі в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй відіграє важливу роль в дискусії щодо забезпечення повернення миру на сході України і в Криму. Отже, пані Анно, почули президента Петра Порошенка. Хотілося б вашу думку почути, як експерта. На вашу думку, де саме мають бути розміщені ці блакитні шоломи, якщо говорити про Донбас? Не забуваючи, знову ж таки, про Крим ще. По-перше, те, про що говорить президент, він говорить з 2015 року. Було неодноразове звернення до ООН, Європейського Союзу щодо розміщення миротворчого контингенту на території України. І буквально пару місяців назад Україна дуже чітко заявила, що прагне, щоб миротворчий контингент розміщувався по всій території. Це означає, що контролював фактично кордон з Росією. Українці, так само українська сторона, це ми говоримо зараз про Донбас, заявляла про необхідність, щоб цей миротворчий контингент не складався з людей, які мають російське громадянство, тому що по факту Росія є стороною конфлікту. Українська сторона, наскільки голос її чути, дуже важко сказати, тому що в документах, які ми пишемо, в зверненнях, які ми пишемо, ми ці умови не фіксуємо. Ми говоримо про те, що ми, значить, надіємось на організацію ООН. А насправді в умовах, коли Росія має вирішальне вето, це дуже складна і дуже така міфічна історія. З приводу того, наскільки ООН швидко реагує на те, що відбувається в Україні, то ми можемо дозволити собі сумніватись в тому, що ця організація є дійсно гарантом сьогодні миру і безпеки, і може дійсно це забезпечувати, може боротися з сучасними загрозами і швидко, мобільно на них відповідати. Тобто ми скоріше тут за реформу ООН. І дійсно голос Польщі нам потрібен і як партнера, і як сусіда, і з багатьох причин. Але треба розуміти, що поки одна справа комунікувати, що от по всій території там і так далі, а інша справа досить чітко визначати і межі, досить чітко визначати склад. Хотілося б чіткості, ось ви правильно наголошуєте. Досить чітко працювати з іншими учасниками. Тобто так це саме стосується і Сполучених Штатів, які сьогодні виступають, значить, в переговорах і декларують, що їх цікавлять так само інтереси України, то їхня позиція і їхня робота в плані організації правильного процесу всередині ООН
для забезпечення дійсно миру, це дуже важливо сьогодні. Ну а Джей Дуда наголосив, зокрема, на тому, що ось ця миротворча місія може допомогти завершити конфлікт на Донбасі, реалізувати мінські домовленості. Ви в це вірите? Він каже, може, розумієте, а може і ні. І ситуація з мінськими домовленостями, тобто це, ви зрозумієте, що нам дійсно потрібен мир, але не будь-якою ціною. І ми бачимо неспроможність цих майданчиків, мінського майданчика, неспроможність нормандського майданчика. Ми зараз спостерігаємо за активними рухами російсько-американського майданчика. І який результат матимуть ці переговори? Зараз Україна змушена фактично виконувати всі домовленості, при тому, що немає жодних гарантій зі сторони Російської Федерації, яка, поки ми починаємо там грати в шахи чи в шашки, то з нами то в Чапаєва, то з'являються якісь інші там варіанти настольних ігор, інші розклади, до яких Україна не готова. Хоча, в принципі, за 3,5 роки в стосунках, або навіть за 20, я не знаю, за столітні наші історії життя поруч з Російською імперією, то точніше, після славетної історії там Київської Русі, то в нас досить складні стосунки, і реально очікувати можна чого завгодно. Але ці закони, які ми приймаємо, 71-64 про особливі 63 про особливі умови, потім 64, який зараз розглядається про реінтеграцію Донбасу. До речі, щодо ось цей законопроект щодо деокупації, ви згадали, буквально 3 крапочки поставимо, пані Анно, і далі продовжимо. У нас термінове включення. Визнати Росію країною-агресором. Законопроект щодо відновлення суверенітету над окупованими територіями України можуть розглянути вже наступного пленарного тижня. З нами зараз на телефонному зв'язку Іван Вінник, секретар Комітету з питань національної безпеки та оборони Верховної Ради України, народний депутат України від блоку Петра Порошенка. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Іване, скажіть, будь ласка, в який саме день точно можуть цей документ поставити на голосування, і чи вже повністю комітет профільний його доопрацював, скільки правок, зокрема, в сесійній залі планують розглядати? Комітет зробив свою роботу. Орієнтовно вже як 10 днів, 2 тижні ми передали повністю таблицю до другого читання в апарат Верховної Ради. І працювали редактори юридичного управління, і зараз це питання знаходиться виключно в компетенції спікера Верховної Ради, коли він буде поставлений в сесійний зал до голосування. Наскільки я розумію заяв, які робив спікер Парубій, орієнтовно на вівторок, на наступному тижні ми очікуємо розгляд в другому читанні законопроекту Президента України про особливості державної політики щодо забезпечення державного суверенітету в окремих районах Донецьких та Луганських областей. Пане Іване, ось можете пояснити, вон, зокрема, наголошують на тому, що деякі формулювання цього законопроекту, вони є дещо розмитими. Чи можна це, власне, враховувати, ось ці всі зауваження з тим, що минулого пленарного тижня цей документ мав стояти ще у вівторок на порядку денному, врешті його там не було, депутати займалися більш бюджетним пакетом і перенесли вже на ось цей тиждень. Чи можна знову ж таки говорити, що будуть знову ж таки якісь проблеми з формулюванням, термінологією, доведеться чекати, ймовірно, наступної сесії, я не знаю. Якщо ви цитуєте представника спеціальної моніторингової місії по гуманітарних питаннях Організації Об'єднаних Націй в Україні Фіону Фрейзер, яка зробила заяву, що, на їх думку, правки, які пропонували ООН, не враховані, я хотів би заперечити і спростувати цю заяву, адже ті правки, які ООН пропонували до другого читання, вони якраз враховані. Суть їх полягає в тому, що на думку спеціальної моніторингової місії із посиланням на відповідні рішення Європейського суду з прав людини та практику міжнародного права, країни визнають документи, які засвідчують факт народження або смерті, в незалежності від того, сприймаємо ми окупаційну адміністрацію або не сприймаємо. Тобто це є фактичні речі, які ООН рекомендує визнавати як юридичний факт, що людина народилася або померла. Це така процедура,
І на думку, з якою ми частково погоджуємося, що ця громадська процедура встановлення факту народження або смерті, вона безумовно не сприяє принаймні ментальної інтеграції тих людей, які змушені сьогодні проживати на окупованій Російської Федерації території на Донбасі. Ми імплементували цю правку. Була дискусія на комітеті, дійсно, коли ми вводимо зараз термін окупаційна адміністрація Російської Федерації, якщо Російська Федерація буде ставити свої печатки на таких довідках, то про смерть та народження, то ми їх можемо приймати по спрощеній процедурі. Водночас це залишається на розгляді в сесійній залі. Ця правка комітетом імплементована, ми її озвучимо, що це правка за пропозицією спеціальної моніторингової місії з гуманітарних питань ООН. Але ж остаточне рішення буде ставити в цьому питанні саме сесійна зала, і фактично з цим рішенням доведеться погодитися, в тому числі представникам ООН в Україні. Пане Івано, ось деякі наші глядачі цікавляться. Нагадайте, будь ласка, термінологію, як називатиметься після ймовірного ухвалення цього документу антитерористична операція на Сході? Заходи забезпечення національної безпеки. Це не режим, який не замінить антитерористичну операцію. Він може бути як додатковим, або антитерористична операція може бути припинена. Водночас ми вводимо просто новий правовий режим, не скасовуючи режим антитерористичної операції, і на розсуд Верховного командуючого буде прийнято рішення, які режими буде продовжувати. Пане Іване, скажіть, будь ласка, як фракції коаліції планують голосувати за цей документ, зокрема Блок Петра Порошенка, Народний фронт? Адже нагадаю і додам, що до першого читання навіть президент України приходив до вас на фракцію, щоб поговорити щодо голосування щодо цієї законодавчої ініціативи. Ну, власне, Блок Петра Порошенка, наскільки мені відомо від колег по блоку, готові підтримати цей проект другого читання. Остаточне обговорення фракції, напевно, відбудеться в понеділок. Коли? Вибачте, повторіть, будь ласка, коли? В понеділок. Інші фракції парламенту, в зв'язку з тим, що ми багато їх правок порахували і потужно працювали представники як від «Самопомічі», так і від Радикальної партії, так і від «Батьківщини», Народного фронту. Я презумую, що, напевно, вони будуть підтримувати цей проект в другому читанні. Я, як керівник робочої групи, моя задача полягала в тому, щоб максимально знайти консенсус по більшості правок. Ми біля третини пропонованих правок врахували. Саме тому зі стриманим оптимізмом можу стверджувати, що все ж таки ми знайдемо голоса в другому читанні, їх буде чимало, а головне, що вони будуть представлені 5 фракціями парламенту, які свого часу формували коаліцію «Європейська Україна». Пане Іване, можете також щодо ось цього питання про розрив дипвідносин з Російською Федерацією, цієї правки врешті не буде, я так розумію, у законопроєкті підготовлено до другого читання? Чи ця правка залишається, але, я так розумію, депутати не голосуватимуть? Можете пояснити? В тексті другого читання нема такого обов'язку покладання на Кабінет міністрів. Ми прийняли рішення не змішувати повноваження. Ми є законодавча гілка влади. Ми визнаємо Росію агресором, офіційно витікаючими. Але раніше ви говорили по-іншому. Виконувати відповідні положення проєкту. Мотивація полягає в тому, що ми переконані, що знайдеться багато тих, так звана п'ята колона, яка буде намагатися визнати неконституційним цей закон повністю або окремі його положення. Тому додавати їм додаткові аргументи, що законодавча гілка влади втручається в діяльність виконавчої гілки влади, в тому числі в частині дипломатичних відносин через суто повноваження виконавчої гілки влади, ми вирішили не давати їм додаткових таких аргументів, тому ми це не імплементували. Пане Іване, дякую вам за інформацію, за детальне обговорення законопроекту щодо забезпечення суверенітету над окупованими територіями України. Іван Вінник був на телефонному зв'язку, секретар Комітету з питань національної безпеки та оборони Верховної Ради України, народний депутат від блоку Петра Порошенко. Тож, пані Анно, хотілося б ваші висновки щодо цього документу почути. Росія на законодавчому рівні врешті визнається країною-агресором. Що нам далі робити? Адже ми ще багато в дипломатичному плані залежимо від Росії, обговорення щодо, знову ж таки, обміну заручниками тощо. Хочу зазначити, що Україна визнала Росію агресором ще в 2014 чи 2015 році на законодавчому рівні, коли прийняла закон про окупацію Криму. І в
тому законі було чітко визначено, що Росія агресор. В цьому законопроекті детально розписано, в чому її агресивність, що саме вона робить по відношенню до України, в яких формах і так далі. З приводу цього законопроекту, то перша його редакція, з якою він потрапив до комітету, насправді виглядала так, що от хочемо, значить, миру будь-якою ціною, і формулювання були просто одні такі ніби як ура патріотизм, а інші абсолютно ні, що виглядало дуже контроверсійно. Сьогодні в законопроекті насправді дуже багато роз'яснень, і я вперше за 3 роки бачила, як наскільки всі разом активно і там щоденно в рамках робочої групи працювали всі фракції для того, щоб зробити документ. Ну, судову реформу теж вони кілька тижнів ухвалювали, розглядали. Але ж все одно багато хто каже, що непрофесійно, все одно все підготовлено. З цією історією насправді все так само. Ну, тобто, в плані питання не професійності, питання українських інтересів. Тому що, наприклад, з однієї сторони ми забрали формулювання, що стосувалося мінських угод, мінської платформи, але залишили про мінські протоколи, що це означає, і детальне розшифрування. З приводу цей законопроект, він вносить певну ясність в плані організації роботи наших військових, тому що сьогодні по факту воюють військові разом з іншими підрозділами, там і з Службою безпеки, і з Національною гвардією, з прикордонниками, але і з іншими, щоб нікого не образити і не всіх перераховувати зараз. Але відповідає за цю всю історію Служба безпеки. Цим законопроектом визначається, що тепер буде відповідати Генеральний штаб і об'єднуване командування. Чи відповідає цей законопроект на питання, як повернути території? Ні. Він вносить певні ясності, але не є таким всеохоплюючим. Тому що ми сьогодні в трошки іншому становищі. Ну, а які наслідки після ухвалення цього документу можуть бути? Тільки, власне, негативні в тому плані, що Росія відмовиться від будь-яких дипломатичних стосунків надалі з Україною? Або навпаки, визнає, можливо, якесь правове поле, що дійсно треба якось співпрацювати з Україною, щоб таких ініціатив не з'являлося у Верховній Раді України? Слухайте, Росія вбиває українців з 2014 року кожен день. Що гірше може вигадати Росія? І цей законопроект, тобто ми завжди можемо обертатися на те, що скаже Росія. Ми завжди можемо обертатися на те, що буде в пресі російських. Але ми маємо розуміти, що ми незалежна країна. І маємо розуміти, що таке національні інтереси, як їх формулювати, як їх відстоювати і як їх відстоювати в діалозі з Російською Федерацією. Я сподіваюся, що люди, які працюють над законопроектом, вони це розуміють і віддають собі повну відповідальність за те, що вони роблять. По факту, які будуть наслідки зі сторони Російської Федерації, ми можемо очікувати завжди чого завгодно. Чого завгодно. І єдине, ми маємо розуміти, що є якісь речі, які йдуть в такому плані домовленостей. Так от, закон, який був проголосований раніше, про створення умов і подовження всіх цих історій з амністією і так далі, законопроект, який сьогодні йде про реінтеграцію, деокупацію, можна назвати по-іншому, це все в канві тих домовленостей, які сьогодні вибудовують Сполучені Штати з Росією. Пані Анно, дякую вам за розлогі відповіді, за цікаву інформацію та аналітику. Анна Коваленко, консультант при комітеті з питань національної безпеки та оборони Верховної Ради України, була гостем моєї студії. Ви, будь ласка, не перемикайте наш канал, адже буквально за деякий час ми повертаємось до студії. Будуть цікаві розмови одразу після новин.